Перша бомба лягла на нього. Андрій живе по провулку Будівельному. У низці пограбувань приватних будинків у районі вулиці Харчовиків він називає себе першою жертвою літнього періоду. Його обікрали 6 червня. Я пішов на роботу 8 часов утра, а в 11:30 я приїхав на обід, вже це, в принципі, произошло. Ну, у мене там вікно на три позиції, дерев'яне, не пластикове, а дерев'яне. А форточка маленькая? Или... Ну, форточка где-то вот так вот, где-то примерно, ну, как, ну, туда же как можно залезть рукой и там дальше открыть, например, большую фрому. Они открыли большую фрому, и потом открыли большую фрому, и туда просто проникли. Вот таким вот макаром они. Ну, вывернули все вещи. Брали дрібне, навіть не постидалися прихопити новий одеколон, говорить Андрій. Чоловік впевнений, це систематичні злочини у їх мікрорайоні, що мають один стиль. Буквально в январе перед этим у соседей произошел подобный случай, но у них тоже там залезли через кухню, через окно, у них, по-моему, пластик там это выдвинули. И тоже забрали там только деньги, золотые украшения, ну такие, по мелочи. Сами так как-то умудряются выслеживать. Ну, например, как вот последняя кража была, вот, ну, в прошлую пятницу соседку мою вот буквально напротив, то они залезли тогда, когда, например, они уехали на море. Страшно навіть вийти до магазину, кажуть полтавці, бо злодії беруть те, що можна легко і непомітно винести. Люди щойно бачать когось незнайомого, дзвонять до поліції. Проявляють пильність не тільки до чоловіків, а й жінок, які з'являються на вулиці. Нам вона стала підозрительною, чого вона стоїть около часу на нашій вулиці. Підійшов сосед і говорить, що ти тут робиш? Вона говорить, я на масаж прийшла. А в итоге ні на який масаж не приходила, вона стояла час, записувала щось в блокнот і... Вот в планшете у нього чого-то були, можливо, якісь дані, може, кого-то записувала, хто є, хто ні. Ця дівчина боїться показати обличчя, щоб не стати жертвою помсти. Говорить, складається враження, що злодії знають усі, хто живе на цих вулицях. Повітряна Флотська, Світла, Лютневої революції, Рожева, Городня та провулок Будівельний. Невеликими заїздами вони відходять від вулиці Харчовиків. Цей мікрорайон і потрапив під приціл злодіїв. Хоча у поліції кажуть, нині у Полтаві кількість квартирних крадіжок потроху зменшується. Люди ж нарікають на правоохоронців, бо не бачать результатів їх роботи. Може, ще мало часу. Я не знаю, ну просто вот так мало времени, а в итоге потом все дома вынесут. Потому что пятница, воскресенье, понедельник – это вот последние случаи, которые были. Правоохоронці підтверджують, крадіжки скоювались в однаковий спосіб. Поліція задокументувала 6 епізодів на цих вулицях. Нині, запевняють, проводять комплекс оперативно-розшукових заходів. За півроку 6 крадіжок для 6 вулиць – це досить велика кількість. По фактам поліцією розпочаті кримінальні провадження за статтею 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка з проникненням». За скоєне законодавцем передбачено покарання до 6 років позбавлення волі. Поки що особа встановлюється.